Ініціювати розслідування подій 2014 року в Одесі наполягають народні депутати. Вже подали проєкт постанови щодо створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді. Тепер документ має пройти слухання у комітеті. Цього чекає світове співтовариство в особі авторитетних, відомих, серйозних світових організацій, таких як Організація Об'єднаних Націй, Рада Європи і багато інших. Чого чекають громадяни України? Я думаю, що вони чекають розслідування не тільки по подіях 2 травня, а по всім резонансним подіям для того, щоб дійсно у нас відбулося громадянське примирення. Ми маємо розслідувати всі ці події, мають бути покарані винні і за події на Майдані, і за події в Одесі, і за вбивство національних гвардійців під Верховною Радою, і резонансні вбивства Бузини, Шеремети.